Що? Він зараз упаде? А? І що вони збираються робити? Я не знаю. А так їхати не можна. Як вони планують його транспортувати? Десь навіть уже потім треба показувати. Чого? На першому повороті. Щоб номер було видно, чи ззаду? Так, щоб номер було видно? Так, звісно. Ну і сколько? Історію зніми, в якому положенні він на його бандит.